Так, всім вітання. Сьогодні мова піде про масловіск. Таке моє невелике дослідження. Всі, ну, верніше, багато хто з вас, і я в тому числі, користувалися, успішно користувалися масловоском від Festool. Його можна було купити в невеликій тарі Дмитра Довженка. Wooden Studio. На сьогоднішній день з тим же трошки є біда, тому що купити вже його немає змоги. Ось. І виникла така потреба покриття масловоском. Верніше, вона не виникла, вона знову, ну, час від часу з'являється. І цього разу, якщо минулі рази Дмитро Довженко, як то кажуть, виручав і можна було купити цей масловіск, то на сьогоднішній день його вже не купиш. Ну і настала така дилема, чим замінити той славнозвісний фестулівський масловіск. Промоніторивши ринок, побачивши, що відбувається, поспілкувавшись з колегами, дійшов висновку, що можна використати успішно масловіск від фірми Edelweiss. Зразу скажу, це не реклама, це я ділюся своїми враженнями, практично по гарячим слідам. Порадився я ще особисто з Толіком Петровичем, канал Столяр Петрович. Він вже кілька років використовує і успішно використовує масловіск від фірми Edelweiss. Він на натуральній основі. Є як для внутрішніх, так і для зовнішніх покриттів. Взяв я пробнички, випробував для себе якісь моменти, оприділився і замовив собі цей масловіск в більшій ємкості. Ну, була потреба в тому, щоби там покривав полички з клена, і тут питання було, щоби масловіск не жовтив, тобто він щоб давав максимально природній колір. От. Як ми знаємо, клен він такий біленький, і масловіск може його зажовтити. І в моєму випадку масловіск від Edelweiss мені допоміг і закрив мені це питання. Фотографії я поставлю, як воно виглядало. Ось. І на сьогоднішній день я зараз покривав дощечку розділочну, дубово кленову, скажімо так. Ось. І знову ж таки мене він приємно здивував. Також поставлю після своєї невеликої промови відео, як я покривав, тобто сам момент перетворення чистого дерева, як проникає, як лягає сам масловіск. Ну, досить зручно не працювати, запах такий, ну, нормальний запах. Сохне також буквально от з вечора я наніс. Зранку я вже можу наносити наступний шар, що я і зробив. Хоча там рекомендується до повного висихання там довший час. Але скажу так, по правді, доби вистачає, щоб, для моїх потреб, я не знаю, в кожного є свої запроси. А в даному випадку там рівні площини, мені цього достатньо. Ось, і зараз вам покажу дощечку, вона вже покрита, вже я зараз знімаю, знову ж таки, це вже вечір, покривав я зранку другим шаром, і воно вже фактично за день просохло, і зараз покажу, як вона виглядає. Ну ось це після двох шарів покриття цим масловоском. Бачимо тут торець клена. Клен достатньо біленький.
залишається. Ну, приємні враження справляє цей масловіск. Тому я вирішив записати таке свіженьке відео по свіжим слідам. Як це працює? Тобто я на сьогоднішній момент можу сміло радити. І, ну, він мене приємно здивував, цей масловіск. Там і ціна досить гарна, і, ну, і відчуття досить позитивні. Ось зараз я вставлю там нарізку відео з процесу робочого і там, можливо, фотографій кілька. А ви напишіть в коментарях ваш досвід, чим замінили фестулівське масло. Чи знайшли якусь інше застосування, чи можливо хтось користується ще додатково масловоском від Едельвейса, якісь можливо нюанси, поради, недоліки, переваги. Хотілося б почути від вас, ну, такі, як то кажуть, правдиві враження. Ну, зі своєї сторони, по ходу діла добавлю щось, якщо буде щось додавати в процесі відеозйомки, відеофіксації, знімання на YouTube, на канал. Ну, на сьогодні це все. Ну, перегляньте відео, якщо цікаво, як я покриваю цим масловоском. Все. Бувайте здорові. Це ще не все. Хто був чемний і додивився це відео до цього моменту, я пропоную ось такий бонус, ось такий, таку винагороду. Ну, можливо, це винагородою важко назвати, але все ж таки. Так, цей ящик поки лишається. Що, почався опалювальний сезон, переглядаю деталюхи, ну, всякі там детальки, які залежалися, завалялися. І от наскладав, яких деталюшки такі, яких шкода палити. От такий ящичок, тут от всякі заготовочки є. В основному тут горіх і кілька кусків липи. От. Це липа, тут якийсь такий, щось напівзроблена робота. Ось такі дві деталюхи, на щось я заготовляв. Так, це. Ну і тут, знаю, от горішки такі, кусочки, обрізки. Такий варіант, і такий, може хтось хоче якусь чи скульптурочку, чи якусь штучку. Тут дві токарки. Ну, знаю, що є бажаючі, які би хотіли щось попробувати порізати, а не мають на чому, проблема. Ну, ось тут я пропоную отакий наборчик. О, горішок, може якісь, я не знаю, якісь ділушки. Тут вже є готово, можна. Штучка вже щось можна собі придумати, вирізати якусь медальку. Отакі обрізки. Це також горіх, до речі. Також горіх. Цікавою такою текстурою. Що, напишіть в коментарях, кому це цікаво.
Ой. Я то той ящичок запакую акуратно і відправлю за вашою адресою, яку ви скажете. Безвозмездно. Ну, тільки заплатите за пересилку. Такий, не знаю тут скільки. 2 кілограмчика буде чи скільки. Ось такий ящичок. Ну, тепер же точно все. Пишіть, кому це треба. Поки я не спалив. Просто в мене ще таких, хто кажуть, завелісь і більше деталюх. Так що і собі залишив, і вам щось буде. Все, бувайте здорові.